Шістьох дівчат, травмованих на трасі Миколаївська-Горівка, вже відпустили додому. Правоохоронці затримали трьох миколаївців, яких підозрюють у порушенні виборчого законодавства. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Шестеро дівчат, травмованих на трасі Миколаїв-Снігурівка, вже вдома. Про це повідомив Сергій Сірацький, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Аварія сталася вчора в день. Водій автомобілю «Лада», аби уникнути зіткнення з КАМАЗом на зустрічній смузі, збив групу велосипедисток. ДТП сталося на трасі неподалік села Красне Вітовського району. Велосипедистки Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи їхали за автомобілем тренера, коли їх збив водій «Лади», яка рухалась у тому ж напрямку. Шістьох дівчат віком від 14 до 17 років доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Їм всім була надана невідкладна допомога. В госпіталізації вони не потребували. Тому після отримання медичної допомоги діти були відпущені додому, хто з батьками, хто з тренером, для подальшого лікування за місцем мешкання. Одній дівчинці були накладені шви на рану, але вона не потребувала госпіталізації, може лікуватись за місцем мешкання. 25-річний водій ВАЗа намагався обігнати колону спортсменів, не побачивши вантажівку. Чоловік в аварії не травмований, говорить Світлана Тараненко, речниця Нацполіції. На місці події працювали слідчі слідчого управління ГУНП в Миколаївській області та співробітники сектору реагування патрульної поліції. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 284 Кримінального кодексу України та порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини UA Миколаїв. За пропозицією міністра молоді та спорту України Ігоря Жданова, для вихованців з дюшор будуть придбані нові велосипеди. Таку інформацію опублікували на офіційному сайті Миколаївської облдержадміністрації. Відповідні доручення вже надані управлінню молоді та спорту. Поліцейські центрального району Миколаєва склали 3 адміністративні протоколи відносно порушників виборчого законодавства. До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Нікольській у центральному районі Миколаєва невідомі розвішують агітаційну продукцію одного з кандидатів у народні депутати України у заборонених законом місцях. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили 3 жителів Миколаєва від 18 до 19 років, які, порушуючи умови та норми благоустрою населеного пункту та правила розміщення агітації, розклеювали агітаційні плакати на стовпах електроопор. На порушників поліцейські склали 3 адміністративні протоколи за статтями 212-214 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку розміщення агітаційних матеріалів чи політичної реклами або розміщення їх у заборонених законом місцях, що тягне за собою накладання штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тенісистка з Миколаєва Катерина Козлова сьогодні розпочинає свої виступи на ґрунтових кортах турніру у швейцарській Лозанні. Протистоятиме 66-му номеру світового рейтингу 210-та ракетка планети, 18-річна росіянка Варвара Грачова, яка пробилася до основної стадії змагань через кваліфікацію. Поєдинок пройде 3-м запуском на корті номер 1. На цьому ми на все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 16:30. До зустрічі у ефірі.